комітет одноголосно підтримав цей законопроект. В першу чергу його ідеологія. Я зауважу, що ідеологія цього законопроекту – не захист материнства та дитинства. Ідеологія цього законопроекту – не якісь гендерні квоти. Ідеологія цього законопроекту – дати можливість жінкам-воїнам реалізовуватися в Збройних силах, будувати свою кар'єру в Збройних силах, служити Україні в Збройних силах. Зауважу, що зараз законодавство не захищає жінок-воїнів. Зокрема, є дуже величезні обмеження по віку. Наприклад, контракт на проходження військової служби не може підписати жінка старше 40 років, незважаючи на її військові звання. А це означає, що в нас не тільки немає жінок-генералів, а й навіть теоретично просто не може їх бути, поки така ситуація панує в законодавстві. Тому комітет просить підтримати цей законопроект. А про те явище, як жінка-воїн, я вважаю, відомо тут кожному депутату. І в цьому сенсі я хочу, щоб зараз депутати висловили велику шану пам'яті однієї такої жінки-воїна, Аміни Окуєвої, яка стала символом боротьби України з російською агресією, і яка загинула від руки кремлівських терористів. Слава героям! Слава Аміни Окуєвій!